У Сумах на вулиці Пушкіна дерево впало прямісінько на дорогу, пошкодило лінію електропередач і перегородило проїзд транспорту. Більш того, пошкоджені оголені дроти опинилися під ногами мешканців і дітей, які у цей час поверталися зі школи. Сильний удар за вікном змусив мешканців вулиці Пушкіна вийти на двір. Прямо на дорогу впала береза. Вона пошкодила лінії електропередач. Дроти поодиноко звисають над дорогою. Такі ситуації не дивується Арсеній. Спиляти високі дерева поблизу приватних будинків він просив ще минулого року. Аж коли дерево й саме не витримало. Я попросив хлопців, ребята, обстрижіть від гріха подальше. Хоч що-небудь. Вони кажуть, ідіть на Горька, типу, заявлення, а я же це саме. Двічі обращався в інфраструктуру. Мені два рази відкази. Йдуть, четвертий квартал, уже 16-й год обращався. Через оголені дроти і пошкоджену лінію електропередач мешканці із маленькими дітьми повиходили із будинків на двір, бо бояться за своє життя. Что за землення сейчас оно нету тут и просто током ударить. Это, хорошо нам сказали, вы бы наверное, позвонили, нам ближе, чем на 8 метров не подходить к району вот этот обрывопровод. Это же просто не первый случай падения березы. Там в том году тоже береза упала, но хорошо, что там никого не было рядышком. Одна береза впала на дорогу, а ось гілля іншої – на дахи сусідніх будинків. Сильний вітер зносить протрухлі дерева, які комунальники не спиляли. Однак вони були готові це зробити лише за гроші мешканців. Зеленбуд вимагав 600 рублей, спиляємо. Я отримую 300 гривень соцзахист, це по догляду за інвалідом, а мать 1200. Корупція називається, вимагательство, наживання на людських сльозах. Додзвонитися до комунальників мешканці намагалися близько години, однак їх проблеми виявилися нікому не потрібні. Сказали, жалуйтесь, куда хотите, ваши проблемы, все. Рядышком школа, а мне ребенка садика забирать, я даже не знаю, как ходить теперь тут. Пізніше під'їхали аварійники, аби усунути проблему із лініями електропередач. А ось дерево так і залишилося лежати на землі, не потрібне відповідальним структурам, як і мешканці зі своїми проблемами. Анастасія Комендант, Олександр Білявський, новини СТС.